Валерія Лісовська прокидається о 3-й ночі, щоб розпочати випікання хлібу. Спочатку читає молитву, тоді береться до роботи. Для хліба використовує житнє та пшеничне борошно вищого гатунку. Просіває його, зважує та засипає у великий тістоміс. Додає джерельну воду та усі необхідні інгредієнти. Поки тісто півгодини місяця, потім годину-дві сходить, починає розпалювати пічку. Каже, дрова найкраще підходять з граба, дрібно нарубані. Додає, усе робить спокійно, бо хліб не любить метушні. Він на заквасці робиться. Запарюємо житню муку, потім з першої випічки, що лишається тісто, жменьку тісто, розводимо водичку і потім ту житню муку, і воно в нас ніч броде. Потім зранку вже можна пекти. Пекти хліб родина Василенків розпочала 12 років тому. З одного замісу на одну піч виходить 7-8 великих бухонців хліба вагою понад 4 кілограми. Зазвичай щодня задіюють дві печі, розповідає Валентина Василенко. На свята чи велике замовлення – ще додатково дві більші печі. Аби спекти 100 буханок, працюють цілодобово. Пропорції інгредієнтів самотужки підбирав Валерій Василенко, каже дружина Валентина. Ніхто не хотів йому сказати. Він пік хліб 9 разів, на 9-й раз йому хліб получився. І от квіточку, колись хліб круглий був, кругленький, а він придумав от таку квіточку, квіточку Давида називається. І от хлібчик виходить квіточкою. Та приїжджав на Закарпаття, хотіли купити рецептуру цього хліба. Ну, ми, кожен має свій рецепт. І працюють і діти, і внучки маленькі, і внук в нас є маленький, Артемчик, він вже теж приїжджає. Раніше тісто замішували руками. 5 років тому батько зібрав власноруч тістоміс, що дозволило пришвидшити та полегшити роботу, каже донька Валерія Лісовська. Додає, коли у печі достатня температура, а тісто добре зійшло, вона розпочинає виробляти тісто. Викачує його на олії, ділить, зважує та формує бухонці. Викладає їх на лопатку, робить ножем квіточку і саджає в піч пектися на 2 години. Коли хліб спікся, Валерія витягує бухинці з печі, очищає від попелу, викладає на стіл і змащує помадкою для блиску скоринки. Дуже важко було. Більше півчаса мішати рукою. Це дуже важко. Я раніше пекла колбасу. Папа пік хліб, він у нас один пік. Ось, і я все хотіла навчитися, і вже казала, не вийшло, сказала, що це не моє. Якось батьки спали ночі, я встала о 3-й ночі. Помолилася, вони рано проснулися, і в мене вже є хліб. Не тільки власний рецепт хліба, але й власноруч вимуровані пічки має родина Василенків, каже Валентина. Додає, усе це заслуга її чоловіка. Перший п'є це зробив він на 7 буханок, другий на 7 буханок, а два п'є це більших він зробив на 9 буханок. Це все заслуга мого чоловіка. Зроблено все його руками. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.